So I would like to thank Pavlo Kutiev and Vladimir Shchenko for inviting me to Kiev Polytechnic. It is a real honor to lecture at such a famous institution. Перш за все хочу подякувати Павла Кутуєва і Володимира Іщенка за запрошення виступити з лекцією в Київському політехнічному інституті. Це велика честь виступати з лекцією в такому відомому навчальному закладі. My talk, Cyber Proletariat, Global Labor in the Digital Vortex, is based on a book of the same name. Мій виступ під назвою «Кіберпролетаріат. Глобальна робоча сила в цифровому вирі» базується на моїй книжці з такою самою назвою. I should set the scene by explaining where this project came from. Я дам загальні контури цієї проблематики, пояснивши взагалі про витоки цього проекту. One can't be in Kiev today without reflecting on the Maidan uprising. Сьогодні в Києві я розмірковував над повстанням на Майдані. The Maidan was, however, part of a much wider cycle or arc of tumults that from about 2008 to 2014 ran from China to Egypt, from Istanbul to Lyon. Але Майдан був лише тільки частиною заворушень, частиною арки заворушень, які почалися в 2008 році і от тривали по 2013 рік і включали до себе різні регіони світу від Єгипту до Турції і України. I was involved in the North American aspect of this cycle, Occupy Wall Street. Я був залучений до північноамериканського циклу цих от подій, рух захопи Wall Street, Occupy Wall Street. And that movement, like others in this worldwide wave of protests, was in part organized through social media and cell phone networks. І цей рух частково був організований, так само, як і інші рухи, про які я згадував, за допомогою соціальних мереж і мобільних телефонів. So that afterwards there has been much discussion of so-called Facebook revolutions. Після того було багато дискусій, обговорень так званих фейсбуківських революцій. Are Facebook revolutions real? Are they desirable? Are they unreal and undesirable? Чи є ці Facebook революції реальними і бажаними, чи вони є нереальними і небажаними? So when I started Cyber Proletariat, I intended to write about this debate over Facebook revolutions, which is indeed an important one, and it is a topic I touch on in the book. І коли я почав писати цю книжку про кіберпролетаріат, я замислився і над проблематикою фейсбуківських революцій, тому що це надзвичайно важливе питання і надзвичайно важлива проблема. But as I researched, I realized that behind this discussion about the tactical uses of digital media, дослідження, то я побачив, що за лаштунками цієї дискусії про тактичне використання Фейсбуку і соціальних медіа, behind it lay a larger strategic question, перебуває, знаходиться більше і стратегічніше питання, that of how digital technologies have shaped the conditions of work and worklessness that exploded in squares and streets around the planet. У який спосіб, яким чином цифрові технології формують зайнятість і безробіття по всьому світові, і як це результується в ті заворушення, про які згадувалося. So that's the question my talk here takes up. І це питання, з якого, власне, стартує моя промова. How has the cybernetic revolution contributed to changing the class composition of contemporary capitalism? Тобто питання полягає в такому. Як кібернетична революція спричинилася до зміни класової композиції сучасного капіталізму? I should, however, say, but я повинен сказати також. I am no expert in the political economy of Ukraine. Я не є експертом з політичної економії України. Or of Eastern Europe, or Russia. Або Росії. So I will therefore here put forward some hypotheses about how cybernetic capitalism
is operating hypotheses to be tested by you against the realities of contemporary Ukraine, either for verification or, more importantly, for correction. Таким чином я висуну гіпотези про те, у який спосіб кібернетичний капіталізм функціонує в цій частині світу. І для мене буде корисним як підтвердження цих гіпотез, але ще більш корисним їхнє уточнення, їхня корекція. So, what then is a vortex? Що є термін vortex? A vortex is a whirlwind, a tornado. Тобто ми можемо його описати за допомогою термінів російське круговорот, торнадо. Capital can be conceived as a vertical process, an accelerating tornado-like circuit of self-expanding value. Капітал ми можемо осягати в термінах виру, вир як процес. In production, the funnel of the vortex, surplus value is siphoned into commodities. Тобто починаючи від виробництва і закінчуючи до доданої вартості. And then commodities that are then circulated with increasing rotational speed and scope through the world market. І далі товари, які циркулюють, обертаються все з більшою швидкістю. While in the turbulence of financialization, далі це спричиняється до турбулентності, тобто нестабільності фіналізації всієї системи. Money seeks a direct lightning-like leap to money amplified, money to more money. Тобто гроші прагнуть збільшувати свою кількість. This capitalist vortex is machinic. Цей капіталістичний вир можна порівняти з функціонуванням машини. Driven by competition, він рухається, спричиняється до руху конкуренцією. Conflicts with other systems, конфліктами всередині системи. And primarily by an imperative to control and increase the productivity of labor. І основний імператив – це імператив контролювати та збільшувати продуктивність робочої сили. Capital employs ever more machines relative to the labor power it activates. Капітал використовує все більше машин у зіставленні з робочою силою. This machinic intensification proceeds in bursts, abrupt condensations. Цей процес конденсації машинерії відбувається стрибками. The cotton journey, the steam engine, self-acting mule, the railway, coal-burning ship and telegraph, up to the semi-automatic assembly line. Починаючи від парових двигунів, починаючи від парового двигуна, залізниці, пароплавів, телеграфу і до напівавтоматизованих конвейерів. The latest of these machinic injections was the cybernetic revolution. І останнім, в часовому аспекті, останньою ін'єкцією цього розвитку машинерії це була кібернетична революція. Precipitated by world and cold wars. Пов'язана зі світовими та холодними війнами. And theorized by figures such as Norbert Wiener, John von Neumann, and Claude Shannon and others. І теоретизували про цю кібернетичну революцію такі фігури, як Норберт Вінер, Джон фон Нойман, Клод Шеннон. And whose work laid the foundation for generations of computers, networks and swarms. І дослідження цих мислителів, вони заклали підвалини, власне, для поколінь комп'ютерів, мереж, роботів, Viruses. Yeah. Developed within the United States iron triangle of military, corporate, and academic interests.
кібернетичні технології розвивалися в Сполучених Штатах в рамках так званого залізного трикутника військових, корпоративних і наукових академічних інтересів. Cybernetic technologies rapidly became the basis of a commercial computer industry. Ці технології дуже швидко стали базисом для комерційної комп'ютерної індустрії. Driven by the two great laws of digital production. Ці процеси керуються двома законами цифрового виробництва. Moore's law, законом Мура, which specifies that the computer power available at a given price doubles approximately every 18 months. І суть цього закону Мура полягає в тому, що потужність комп'ютера, яка є доступною за певну ціну, подвоюється приблизно кожні 18 місяців. And Metcalfe's law, і закон Metcalfe's, which declares that the value of a network increases as the square of its nodes. І що вартість мережі зростає як квадрат її технічного начиння дротів. Cybernetic development followed a runaway trajectory. Таким чином, кібернетичний розвиток розвивається, можна сказати, по експоненті. These new technologies were also, almost from their inception, but especially from the 1970s on, deployed on advanced capital's home front. Ці технології з самого свого початку, але в першу чергу з 1970-х років, використовувалися на такому передньому краю капіталістичного розвитку. In order to break down an industrial working class whose strike power drove wage and welfare gains. І метою було це боротьба з промисловим робітничим класом, здатність якого і сила якого вдаватися до страйків сприяли підвищенню доходів і соціального забезпечення. This involved first automating factories and offices. Така боротьба капіталу з працею включала кроки. По-перше, автоматизацію заводів, фабрик. This was the classical mechanical liquidation of labor pursued at a higher level by self-guided tools. Тобто це класична технологія ліквідації робочої сили, але в даному випадку, яка реалізувалася за допомогою на більш високому рівні, за допомогою самокерованих машин, самокерованих засобів виробництва. Second, relocating industrial production via supply chains. Другий крок – це переміщення промислового виробництва за допомогою цих мереж постачання. Supply chains dependent on telecommunications infrastructures, modularized interfaces, barcodes and RFIDs. Це переміщення промислового виробництва, яке залежить від телекомунікаційної інфраструктури та її елементів різних технічних. This is the logistical aspect of cybernetics, which, rather than replacing labor, expands it globally, but at the lowest possible wage and with the maximum disposability. Це організаційний аспект кібернетики, яка не стільки заміщає робочу силу, скільки розповсюджує її в глобальному масштабі, але це спричиняється до зниження доходів і збільшення диспропорційності цих доходів. And third, financialization. І, припрошую, не збільшення диспропорційності, а підвищується рівень нестабільності зайнятості цієї робочої сили. Тобто знижуються доходи і підвищується нестабільність зайнятості. Using digital technologies to develop instruments such as derivatives and futures. Використовуються також цифрові технології для розвитку фінансових інструментів, такі як деривативи і ф'ючерси. Initially to defensively hedge foreign investments. Для внесення розмаїття в зовнішні інвестиції. But
then morphing into high-risk speculative activities. Але потім схиляючися до високоризикованих спекулятивних активностей, які залежать від комп'ютерного моделювання і високошвидкісної торгівлі. Dependent on computer modeling and high-speed trading. This trifecta of automation, relocation, and financialization is what I term the digital vortex. Власне, цим цифровим виром і є поєднання трьох факторів, а саме автоматизація, переміщення до нових локальностей і фінансіалізація. Over some 40 years, it decomposed the factory basis of the classic working class, the mainly male, eventually relatively well-waged mass worker of the planetary Northwest. Впродовж приблизно останні кілька років тенденції сприяли тому, що вони руйнували промислову заводську базу для класичного робітничого класу, який переважно складався з чоловіків, які відносно отримували непогані доходи. Цей феномен був масовим, але переважно концентрувався в північно-західній частині земної. With this, an entire culture of class struggle all but melted into air. Із цими процесами, з тими тенденціями, суцільна культура класової боротьби почала випаровуватися в повітрі. What emerged was the technical basis of a new class composition, that of a global proletariat. Замість цього починає поставати базис, основа для нової класової структури, нової класової композиції, а саме для глобального пролетаріату. From 1980 to 2010, capital's planetary labor force expanded from 1.2 billion to 3 billion. За 30 років, з 1980 року до 2010 року, робоча сила в глобальному масштабі зросла з 1 200 000 000 до 3 мільярдів осіб. And this was not just due to population growth. І це не тільки завдяки простому зростанню населення. But also to the deepening market penetration of the planet. Але також завдяки поглибленому ринковому проникненню цією земною кулею. The end of the socialist bloc alone is estimated to have doubled the number of workers available to capital. Тільки падіння соціалістичного блоку спричинився до подвоєння кількості робітників. Now, capitalism has always drawn on worldwide labors. Треба зазначити, що капіталізм завжди мав за опертя робочу силу в світовому масштабі. The slave trade, super-exploited colonial workers, the peasantry of the periphery. Цей рабство, супер або надексплуатація і селянство на периферії. But today, this labor is systematically organized. Але сьогодні ця робоча сила систематично організована. Through mechanisms of production and circulation of a scope, flexibility, and granularity that would have been impossible without cybernetic technologies. Сьогодні ця робоча сила систематично організована за допомогою механізмів виробництва і обертання в такому масштабі, з такою гнучкістю, яка була б абсолютно неможливою без кібернетичних технологій. This proletariat is feminized. Цей пролетаріат фемінізується, racialized, стає расово специфічним, тобто до нього долучаються представники інших рас, migrant, включаються мігранти, and above all precarious, in a very contingent relation to the wage. І стає надзвичайно вільним, нестійким із дуже нестійким зв'язком зі своїми доходами. Тобто доходи вже не є гарантованими. I use the term proletariat rather than working class. Я використовую термін пролетаріат, аніж робітничий клас. To acknowledge the fact that today, as the weak joke has it, capitalism isn't working.
для того, щоб врахувати той факт, як один жарт говорить, що капіталізм сьогодні не працює. But a very large proportion of the working class is in fact workless. Що велика частка робітничого класу є безробітною, без роботи. Now, as in Marx's era, proletariat denotes the incessant phasing in and out of work and worklessness, the precarity of the class that must live by labor. І сьогодні, як і в часи Маркса, пролетаріат позначає постійне коливання між статусом наявності роботи і відсутності роботи, нестабільності. І це характеристика класу, який повинен жити зі своєї роботи і зі своєї робочої сили. This proletariat is segmented, stacked and stepped across a hierarchy of border segregated wage zones running from Bangladesh to Baltimore. Цей пролетаріат поділений на сегменти, фрагментований в рамках ієрархії сегрегованих зон доходів від Бангладешу до Балтимору, тобто знизу до гори. It is also networked. Воднораз цей пролетаріат залучений до мереж. Connected, although with varying degrees of intensity, to capital, to commodities, and to itself by over 2 billion internet connections and, even more importantly, 7 billion mobile phones. І цей пролетаріат пов'язаний з різними ступенями інтенсивностями до капіталу, до товарів і до самого себе за допомогою, по-перше, 2 мільярдів, так мовити, місць доступу до інтернету і, що не менш важливо, то й більш важливо, за допомогою 7 мільярдів мобільних телефонів. In that sense, it is a cyber-proletariat. В цьому сенсі ми говоримо, маємо змогу говорити про кібер-пролетаріат. Within this process of proletarianization, I identify 7 points. It should say 7. В рамках цього процесу пролетаризації я визначаю 7 пунктів, 7 елементів. First, a collapsing global peasantry. Перше, колапс глобального селянства. Around the world, the subsistence farming that for millennia supported most of the world's people has for decades been eroding. По всьому світі таке собі базове сільське господарство, яке впродовж тисячоріч забезпечувало продуктами харчування населення світу, під впливом різних факторів зникає. Under a variety of pressures, amongst them the automated harvesters and genetically modified seeds of high technology, monocultural agribusiness plugged into the supply chains of the global food industry. Одним із найважливіших факторів зникнення цього традиційного селянства, забезпеченого спрямованого на забезпечення себе і невеликої кількості людей продуктами своєї праці, є автоматизація сільського господарства, використання генетично модифікованого насіння і також монокультурний агробізнес, який підключається до товарних мереж глобальної харчової промисловості. The consequence is a world historical flight from the land. Наслідок це всесвітньо історичний масштаб втечі з землі. Allowing a massive new round of the primitive accumulation that provided capital's early proletariat. Це своєю чергою дає простір для нового раунду первинного нагромадження капіталу, який забезпечив капітал з первинним пролетаріатом, так би мовити, на ранніх стадіях його розвитку. More and more people depend on commodity exchange, but only some are actually able to sell the one commodity they own, their labor power, for a wage. Все більше і більше людей починають залежати від товарного обміну, але тільки деякі з цих людей
мають змогу в реальності продавати єдиний товар, яким вони володіють, а саме свою робочу силу, і мають змогу лише деякі продавати свою робочу силу за заробітну плату. More than half of this global labor force is not waged. Більш ніж половина цієї глобальної робочої сили не отримує заробітної платні. It is composed either of vulnerably employed, unpaid family workers. Це нестабільно зайняті робітники, яким не платять в рамках якихось родинних підприємств. And also on account precariously self-employed informal workers. І також великий сегмент надзвичайно нестабільно зайнятих неформальних працівників чи працівників в секторі неформальної економіки. Indentured servitude, bonded labor, outright slavery and pitiful piecework abound, not least at the basis of cybernetic industries themselves, be it as Congo child miners of Columbine Tantalite, or as waste pickers in toxic e-dumps in Ghana or India. Мають розповсюдження форми, різні форми залежної праці, включно з відвертим рабством, які виконують надзвичайно неприємну роботу, включно в тому числі і для кібернетичної промисловості як такої. Чи це діти шахтарів Конго на шахтах, які видобувають відповідні матеріали для промисловості комп'ютерної, або збирачі відходів від теж комп'ютерної промисловості в Гані або в Індії. Some of these populations flood into new factory zones. Частка цього населення намагається втекти до нових промислових зон. Contrary to claims about deindustrialization, the share of labor in global employment has in fact been relatively steady over the last four decades. Всупереч твердженням про деіндустріалізацію, частка промислової робочої сили в глобальній робочій силі була відносно стабільною впродовж останніх 4 років. However, industrial work has been transnationally reorganized, declining in old industrial countries as it moves first to special export zones in Central America, Eastern Europe and Asia, and then to China. Але водночас відбувається процес транснаціоналізації, реорганізації занепад старих промислових країн, оскільки відбувається процес пересування промислових потужностей спершу до спеціальних експортних зон в Центральній Америці, в Східній Європі, в Азії, а потім і в Китаї, до Китаю. This generates new industrial proletarian formations that not only stand at the foot of cybernetic supply chains, but in fact make cybernetic machines. І це продукує новий промисловий пролетаріат, взагалі формування нового індустріалізму, який перебуває не тільки у підніжжя кібернетичних товарних мереж, але, власне, який продукує кібернетичні машини. Their work conditions are indexed by disasters such as the Rani Plaza collapse, the collapse of a garment-making factory in Bangladesh, or the anti-suicide nets at Apple's computer production plant run by Foxconn in southern China. І умови праці цього глобального пролетаріату цифрового є просто жахливими, відображенням чого є катастрофа на Пані Плаза в Бангладеші, або такими сітками, які спрямовані на упередження самогубств на фабриках, які виробляють продукцію для Apple. So if agricultural work is declining and industrial work is steady,
The sector that is really expanding is that which is often called service work. Таким чином ми констатуємо те, що сільськогосподарська праця занепадає, промислова праця є стабільною, а сервісний сектор зростає. So service is a notoriously vague category. Сервісний сектор обслуговування є жахливо розпливчатою, жахливо неконкретною категорією. But we can say it means labor mostly in the sphere of circulation, such as retailing, advertising, promotion, sales, and also in the sphere of social reproduction, such as domestic work, healthcare, education. Ми можемо спробувати конкретизувати це поняття, застосовуючи його за все до сфери обертання, а саме продаж, реклама і пов'язані з цим види діяльності, а також соціальне відтворення. Це робота вдома, охорона здоров'я, освіта. So the growth of the service sector is strongly related to what is sometimes termed a little misleadingly a feminization of work. Зростання цього сервісного сектору пов'язано із тенденцією, яку помилково називають фемінізацією праці. But which is actually more often a female double shift of work, both waged and unwaged, in and outside the house. Але радше йдеться про подвійну зміну для жінок, і та, що оплачується, і та, що не оплачується, в рамках домогосподарств і за їхніми межами. So, of course, some service work, such as hairstyling or hospitality work, is done in person, but much is now intensely mediated by information technologies. Таким чином, деякі з видів діяльності сервісної з обслуговування, такі як, наприклад, робота перукаря або що зв'язане з готельним господарством, тут потрібно працювати особисто, включатися до особистого контакту, але все більше і більше частка цієї діяльності опосередковується інформаційними технологіями. This includes routinized information work, such as data input, performed by white collar, but very often brown or yellow skinned proletariat in call centers around the world. Це включає в себе рутинізовану роботу з інформацією, яка використовує білі комірці, але дуже часто із коричневим або жовтим кольором шкіри в так званих кол-центрах. But also it involves various kinds of what we might call shadow work. Але також це включає різні форми так званої тіньової діяльності, тіньової роботи. Such as the illegal gold farming associated with online computer games. З незаконним видобуванням золота, пов'язаним з комп'ютерними іграми. Or virtual sex work. Віртуальними сексуальними працівниками. Which then elicits attempts to control such outlaw activity, such as the commercial content moderation, which filters what you see on social media. Ну, це, в свою чергу, спричиняється до спроб контролювати таку от позазаконну діяльність допомогою фільтрування того, що ви можете бачити в своїх соціальних медіа. So these various types of informal work, new factory labor, and cyber service work are all segments of what we might call classic proletarianization. Ця вся неформальна робота, новий заводський пролетаріат, ця діяльність роботи з впровадженням кіберобслуговування, це все сегменти класичної пролетаризації. But now set in a cybernetic matrix. Але ця класична пролетаризація, вона відбувається в кібернетичних рамках, в рамках кібернетичної матриці. Workers obliged to sell their labor power with little or no control over what they produce, how they produce it, in ruthless competition for employment, often inhabiting despoiled ecologies. Таким чином працівники тепер змушені продавати свою робочу силу, не маючи ніякого контролю щодо того, що вони виробляють, як вони це виробляють, і робітники включені до безжалісної конкуренції за працевлаштування
Дуже часто все це відбувається у зруйнованих екосистемах. This is a long stretch from the empowering knowledge work always promised to come from cybernetics. І це все перебуває у великій відстані від обіцянки з боку кібернетики забезпечити інтелектуальною роботою. However, such work does, to a degree, exist in the realm of digital professionals. Хоча до певної міри така от робота, інтелектуальна робота, яка базується на знаннях, існує в сфері цифрових професій. A new layer, an intermediate strata between labor and capital. Це новий прошарок, посередник поміж працею і капіталом. Composed of those who design new technologies or supervise, train and manage or educate those who work with these technologies. Цей прошарок складається з тих, хто створює нові технології, наглядає над ними, навчає цим технологіям, керує і освічує тих, хто працює з тими технологіями. In, for example, video game studios, the medical and military apparatus, the great information corporations, such as Google, or the finance sector. І це включає студії з розробки ігор, апарати з охорони здоров'я і військовий апарат, великі корпорації інформаційні, фінансовий сектор. The International Labour Organization says that over the last decade the share of professionals and technicians in employment has increased in most economies, in Europe accounting now for about a quarter of those employed and in developing countries for around about 15%. Міжнародна організація праці стверджує, що за останні десятиріччя частка професіоналів і техніків, які працюють, збільшилася в більшості економіках. І в Європах, в Європі, в європейських країнах саме цей сегмент нараховує до чверті всіх працевлаштованих. В країнах, що розвиваються, в районі 15%. So this is where we find what might be considered the good jobs, relatively well paid, with some autonomy at work, broadly a de-proletarianizing tendency. Тобто тут ми можемо назвати те, що приблизно, ми можемо знайти те, що приблизно можемо назвати як гарна робота, гарною заробітною платнею, з певною автономією на робочому місці, і це можна назвати як тенденція до депролетаризації. However, contradictory forces play on these jobs. Але варто також зауважити, що суперечливі тенденції впливають і на ці види роботи. Increasingly, these professional jobs too are subject to the outsourcing and automation which they themselves set in motion. Парадоксально, іронічно, що самі ці види роботи підпадають під вплив аутсорсингу, тобто перенесення до нових локальностей з нижчими доходами і автоматизації. Іронія полягає в тому, що саме ці професії і ініціювали, започаткували всі ці процеси аутсорсингу і автоматизації. Тепер самі стають їхньою жертвою. And this precarity in such professional jobs is enhanced by new supplies of free labor for information work. І оця нестабільність цих професій, вона посилюється постійним надходженням вільної робочої сили. So, if we look for a moment at social media, it is well known that what are sometimes called Web 2.0, that is search engines and social media, depend on the free labor provided by user-generated content and search results. Так, перепрошую, мається на увазі під free labor безкоштовна робота. Якщо ми подивимося на соціальні медіа, наприклад, в рамках Web 2, пошукових систем, то їхня діяльність, їхнє функціонування залежить від змісту контенту, який продукується користувачами. І, власне, це може розглядатися як безкоштовна праця. So, famous companies such as Google, Facebook, or Twitter
generate a relatively small number of highly technical and well-paid professional jobs, a few thousand perhaps. Зростання таких компаній Google, Facebook, Twitter, воно продукує дуже невелике збільшення технічної роботи, але спричиняється до величезної мобілізації безкоштовних професійних споживачів, просюмерів так званих, які забезпечують контент для цих компаній. But they also mobilize a huge amount of free prosumer content provision by the users who through their postings or their searches generate the labor that is necessary for the operations of these companies. Юзери за допомогою таких операцій, як постинг, пошук в пошукових системах, забезпечують контент, який потрібен для функціонування цих компаній. Similar increases in supplies of free labor come from the changes in the post-secondary education system and the rise of what we can term the edu-factory. Ще один набір змін, який знов-таки спричиняється до нестабільності, це зміни в сфері освіти, те, що ми можемо назвати зміна старого education на edu-factory, тобто перетворення освіти на фабрику. The techno-scientific demands of The techno-scientific demands of cybernetic capital are reflected in the global growth of the education sector. Технічно-наукові потреби кібернетичного відображуються, відкалюються в глобальному зростанні освітнього сектору. Since 2000, the global participation rate in higher education has grown from 19% to 32% in Europe and North America, it runs at an amazing 70%. З 2000 року глобальна участь в вищій освіті зросла з 19 до 32%. А в Європі та Північній Америці ця фігура – це дивовижні 70%. Edu-factory-type institutions link a vocational mission, corporate management models, an emphasis on the STEM disciplines, that is, science, technology, engineering, and math, and tight linkages to the high-tech sector, for which they act as both an incubator and a market. Оці от освітофабрики, вони пов'язують професійну освіту, моделі корпоративного менеджменту, і тісний щільний зв'язок між високотехнологічним сектором, для якого оця освітофабрика функціонує як інкубатор і ринок. Capital benefits from a large oversupply of credentialed labor. Капітал виграє від перенасичення ринку праці високоосвіченої робочої сили. This is demonstrated within the universities by the division between tenured faculty and contract instructors. Це демонструється в рамках університетів за допомогою поділу, розриву між викладачами, які мають прижиттєві контракти, і викладачами на короткотермінових угодах. And more generally, by the flow of low or no-pay internships regularly supplied to media and technical sectors. А також ця тенденція посилюється таким постійним надходженням низькооплачуваних або взагалі безоплатних стажерів, інтернів, які постачаються медійними і технічними секторами. Capitalist cybernetics thus involves proletarianizing, deproletarianizing, and reproletarianizing tendencies. Таким чином, капіталістична кібернетика включає процеси пролетаризації, депролетаризації і репролетаризації. As the classic mass worker declined, відбувається з одного боку занепад класичного масового робітника, leaving a diminishing group of protected workers with full-time wages and benefits.
і залишається групка, яка постійно зменшується, групка захищених працівників з повною зайнятістю, відповідною заробітною платнею і соціальним забезпеченням. Capital, ця група зменшується постійно. Capital's labor force not only spread out across the world, but also bifurcated like an amoeba splitting into segments. Воднораз капіталістична робоча сила не тільки розповсюдилася всім з цією земною кулею, але відбувається і біфуркація. Вона подібно до амеби ділиться на сегменти. Splitting into, on the one hand, a strata of high technology professionals and technicians. З одного боку виокремлюється прошарок технологічних професіоналів, техніків. And on the other hand, to a vast pool of under and vulnerably employed labor living in the shadowlands between work and worklessness. І з іншого боку все велика маса незайнятою, недозайнятою або зайнятою нестабільно робочої сили, яка живе у сутінках між роботою і безробіттям, і відсутністю цієї роботи. And at the same time, this the professional sector is itself to some extent being re-proletarianized by free and precarious labor. І воднораз цей професійний сектор теж зазнає репролетаризації за допомогою тенденції до використання безкоштовної і такої нестабільної роботи, робочої сили. What is most extreme, however, is the split between capital and everyone else. Але найбільш таким вражаючим є розрив між капіталом і усіма іншими. 10 years ago, in a notorious memorandum, Citigroup Investment Bank declared that the world is dividing into two blocks, the plutonomy and the rest. Plutocrats. Okay. 10 років тому Citigroup, власник відомого Citibank, банку, в одному своєму звіті потверджувало, що світ ділиться на два блоки. Це плутократи і решта. Silicon Valley's top high-technology magnates regularly occupy annual lists of the richest people in the world, the Bill Gates, the Steve Jobs, Mark Zuckerbergs, etc. Вищий прошарок технологічних менеджерів компаній Силіконової долини вже регулярно обіймає вищі позиції в Форбсівському річному списку найбагатших людей на планеті. Всі ми їх знаємо: Гейтс, Джобс і таке і інші. But this accumulation of individual high technology fortunes is not the only or most significant role of cybernetics in the rise of the 1%. Але це нагромадження індивідуального багатства, це не єдиний результат цих процесів кібернетичної революції. The impact is far wider. Вплив набагато ширший. Over the period of rapid cybernetic adoption, впродовж періоду такого швидкого використання кібернетичних технологій, All around the world, particularly from the 1970s on. По всьому світу, особливо починаючи з 70-х років минулого століття, capital's share of gross domestic product relative to that of labor has steadily increased. Частка капіталу в валовому внутрішньому продукті по відношенню до частки робочої сили зростала, починаючи з 70-х років. According to the International Labour Organization, згідно Міжнародної організації праці, labor share in 16 developed countries dropped from about 75% in the early 1970s to 65% just before the financial crisis of 2008. Частка
робочої сили в ВВП 16 розвинених країн знизилася з 75% на початку 70-х років до 65% перед початком фінансової кризи. This fall is evident across rich and poor economies alike. І це падіння спостерігається як в так званих багатих економіках, так і в бідних економіках. In China, of gross domestic product was nearly 65% in 1992 and had fallen to 50% by 2008. В Китаї, наприклад, частина сили в ВВП на початку 90-х років дорівнювала 65%, а в 2008 році впала до 50%. So, explanations for this shift by mainstream economic agencies vary, but they always, implicitly or explicitly, emphasize the role played by cybernetic technologies. Пояснення всіх цих зрушень і змін завжди імпліцитно або експліцитно наголошує на тій ролі, яку відігравала кібернетика. The International Labour Organization estimates that 46% of this fall in labour's share was due to the growth of the financial sector. Міжнародна організація праці, за її оцінками, 46% падіння частки робочої сили пов'язане із зростанням фінансового сектору. And as we have already mentioned, finance is amongst the most highly cybernetic sector of capital, dependent now almost entirely on algorithms, computerized risk modeling, and high-speed network trading. І як ми вже зауважували раніше, фінанси є однією з найбільш таких кібернетичних, одним з найбільш кібернетичних секторів капіталу, який залежить від алгоритмів, комп'ютерного моделювання ризиків і високошвидкісних торгів в мережах. The Organization of Economic Cooperation and Development, in contrast, attributes 80% of the shrinkage in labor share to what it calls capital deepening, that is, new technologies which allow business to capture productivity increases and replace workers by machines, especially in routine jobs. Своя черга організація з економічного розвитку і співпраці пояснює, що 80% цього зменшення частки праці в валовому внутрішньому продукті залежить від так званого поглиблення капіталу, яке є можливим завдяки використанню нових технологій, які дозволяють бізнесу збільшувати продуктивність праці і замінювати робітників машинами, особливо те, що стосується таких рутинних видів праці. Whichever explanation is most correct, the message is the same. Cybernetics has assisted in a massive suction of value away from labor and towards capital. Незалежно від того, яке з цих пояснень є коректним, меседж, послання є таким самим. Кібернетика сприяла тому, що відбулося масивне відкачування, відсмоктування вартості від робочої сили і пересування цієї вартості до капіталу. The consequences are contradictory, complex, and combustible. Наслідки є суперечливими, складними і такими вибухонебезпечними, так можна сказати. I'll skip down to here. Just okay. The financial crisis of 2008, the Great Wall Street Crash, was a result of capital's restructuring. Фінансова криза 2008 року була результатом цієї кібернетичної реструктуризації капіталу. It was not a crisis produced by global working class strength making demands for wages and welfare, but a crisis produced by global working class weakness. Це не була криза, до якої спричинилася сила, потуга робітничого класу, який висував вимоги щодо збільшення
своїх доходів і соціального забезпечення. Це була криза, пов'язана з слабкістю робітничого класу. Creating a cybernetic low-wage supply chain organized increasingly automated global economy resulted in insufficient global consumption. Створення кібернетичної робочої сили з низькими доходами, яка організована в ці товарні мережі і яка піддається підвищенні автоматизації, тобто створення такої економіки, спричинилося до недостатнього глобального споживання. Prompting capital to flee productive investment into speculation, such as subprime mortgages. І це вплинуло на рішення капіталу полишати, втікати від виробничих продуктивних інвестицій до фінансових спекуляцій, такі як спекуляції на ринку нерухомості. Leading to a massive crash. А це призвело до масивного краху. A flatlining of job markets. Краху ринку зайнятості. And in the global north, a huge reproletarianization of young people aspiring to intermediate strata professional positions who were thrown into unemployment and precarity. І те, що стосується глобальної півночі, то відбулася масштабна репролетаризація молодих людей, які сподівалися на те, що вони будуть обіймати проміжну, тобто середню класову позицію, але замість того опинилися в ситуації невизначеності. Paradoxically, however, this crisis provoked the first major political recomposition of a global proletariat in the cascade of struggles that ran from 2010 to 2014, from Tahrir Square to Gezi Park, from Foxconn to Wall Street. Але парадоксально, але ця криза спровокувала першу масштабну політичну рекомпозицію глобального пролетаріату, яка призвела до каскаду боротьби у 2010-2012 роках, починаючи від площі Тахрір до парку Гезі, від Фоксону до Уолл-стріт. Strikes, work stoppages and workplace seizures were all part of the new cycle, especially in China. Страйки, припинення роботи, захоплення робочих місць, все це було часткою цього нового циклу, особливо в Китаї. Struggles at the point of production continue. Так що боротьба на ланці виробництва продовжується. But in North Africa, Europe and North America, much more prominent were riots in the streets and occupations of squares. Але в Європі, Північній Африці, в Північній Америці більш поширеними є заворушення на вулицях і захоплення площ. Sites of choice for those evicted from work or never invited to enter it. І це є вибором для тих, кого викинули з робочих місць або ніколи не запрошували до того, щоб мати робочі місця. Or overmatched in the workplace by capital's automata and agile networks. Або для тих, які змушені були протестувати на вулицях і майданах, хто програв конкуренцію за робоче місце капіталістичним автоматам і мережам. No, I want to ask your advice here. I'm mindful that because of the translation issue, this is taking a little longer to deliver than is. I have another couple of pages analyzing, discussing the nature of these struggles. Shall I proceed, or would people prefer to have some discussion? Директора, він має ще десь кілька сторінок тексту, які міг би виголосити, але хоче запитати аудиторії, продовжувати промову чи перейти на цій стадії до обміну думками. Які будуть пропозиції? Чи продовжуємо? Так, продовжуємо, так? Let's continue. Okay. All right. You asked for it, okay. We have to stop at 6. So you have to stop at 6.
That'll be fine. Okay, so I want to emphasize, every one of these uprisings, of course, has its own specificities, determined by national and regional conditions. Я хочу акцентувати, що кожне з цих повстань мало свою регіональну специфіку, яка визначалася національними і регіональними умовами. And indeed, very few, if any, were actually articulated as revolts against cybernetic capital per se. І дуже мало з них, якщо взагалі якесь з них подавалося, визначалося як повстання проти кібернетичного капіталу як такого. They were much more likely to speak in the languages of liberalism, populism, or nationalism. So this theme of corruption, of protest against corruption, can, I would suggest, be taken as a coded or refracted expression of revolt against the increasing share that capital is taking of global wealth. Але в усіх цих повстаннях ми можемо зафіксувати, помітити одну загальну тему. А саме це протест проти корумпованої клептократичної олігархії та еліти. І на думку нашого доповідача, оце от повстання проти корупції і цей меседж спрямований проти корупції, ми можемо декодувати, розшифрувати саме як повстання проти умов, які були створені кібернетичним капіталом. Third, and perhaps most interesting, nearly all of these movements involved various attempts at the recuperation or reappropriation of cybernetics by protesters. І ще дуже важливий фактор – це, що всі ці рухи, протести намагалися самі оволодіти кібернетикою. So, the trope or metaphor of Facebook revolutions тропом або метафорою фейсбуківських революцій has been very much fetishized in media reporting. І це все було фетишизовано в репортажах мас-медіа. As if, for example, social networks and not material conditions such as unemployment caused revolt, or as if no uprisings ever had been possible before Twitter. Тобто виглядало з деяких медіа репортажів, що саме соціальні мережі, а не безробіття, спричинилося до повстань, або те, що повстання в епоху до Твіттера були б неможливими. That is manifest nonsense. Ну це очевидний нонсенс. Nonetheless, these struggles did occur within populations for whom the cybernetic was becoming increasingly commonplace. Але всі ці види боротьби відбулися всередині населення, для якого кібернетика стала таким собі загальним місцем. Even if access continued to stratify by class, social faction, and geographical zone. Навіть якщо доступ до цієї кібернетики, він продовжував бути стратифікованим з точки зору класу, фракції, економічної і географічної зони. It nevertheless occurred in contexts where, as Jack Key has put it in his analysis of what he calls the Chinese networked working class, the division of digital haves and have-nots is giving way to gradations of digital haves and have-lesses. Як один дослідник китайського цифрового пролетаріату запропонував концептуалізувати цю тенденцію, відмінність між цифровими, ті, хто мають доступ до цифрових технологій, і ті, хто не має, він поступово поступається такій собі градуації цифрових тих, хто має, і цифрових, хто має, але має менше. Менше цифрових доступу до цифрових технологій. However, this repurposing of cybernetic media from the circulation of commodities to the circulation of struggles. Тобто ці рухи поставили собі на меті спрямувати кібернетичні засоби від обертання товарів до обертання розповсюдження боротьби. It is an ambivalent project. Але от ця спроба, вона є таким суперечливим, амбівалентним проектом.
Movements against capital must use digital systems because they are in a profound way inside such systems and indeed of them, formed under conditions of technological subsumption that have for generations shaped workplaces, subjectivities and cultures. Рухи проти капіталу повинні використовувати цифрові системи. Тому що вони значною мірою перебувають всередині цих систем. Вони є часткою цих систем. Вони сформовані за умов технологічного підпорядкування, яке впливає на функціонування робочих місць, суб'єктивностей і культур. It would today be difficult to riot, organize a workplace, or occupy a square without using networks. Сьогодні було б дуже складно протестувати, організовуватися або захоплювати якісь майдани, не використовуючи мережі. At the same time, cybernetics, perhaps to a greater degree than any other technological system, is imprinted with capital's own priorities of speed, tracking and the perpetual renewal of abstract value. Але воднораз кібернетика, напевно, до такого ступеню, як ніколи, включена в пріоритети, які розставляє капітал. І цими пріоритетами є швидкість і постійне відновлення абстрактної вартості. Digital media can circulate news much quicker than robust solidarities can form. Тобто цифрові мас-медіа можуть розповсюджувати новини набагато швидше, ніж здатні формуватися справжні міцні солідарності. They enable the fast startup of struggles, but also their ephemeral fragmentation. Тобто ці технології, вони уможливлюють швидкий початок боротьби, але водночас і їхню фрагментацію швидку. They give visibility to... Вони дають помітність. They give visibility to militancy, but they also subject it to omnipresent surveillance. Тобто вони дають помітність для цієї войовничої боротьби, але також вони забезпечують засоби для стеження і контролю. Wide in scope, weak in ties, fast but evanescent, unstoppably viral but surveilled. These properties account in part for the up like a rocket, down like a stick aspect of many of the 2011 revolts. І характеристиками багатьох повстань 2011 року були такі виміри, що широкі за своїм масштабом, але слабкі з точки зору своїх зв'язків, швидкі, але не тривкі, такі собі бурхливі, які неможливо зупинити з одного боку, а з іншого боку такі, що перебувають під наглядом. Тобто всі ці характеристики можна підсумувати за допомогою такого вислову, що догори як ракета, донизу як палиця. Thus, social media organizing alone is not capable of dealing with the most difficult problems faced by social movements today. Таким чином, що соціальні мережі, якщо взяти їх самі по собі, вони не здатні взаємодіяти з найбільшим і вирішувати найбільш складні проблеми, з якими стикаються сьогодні соціальні рухи. Namely, the fragmented and segmented class composition of cybernetic capital's workforce. Це, зокрема, це фрагментовано і така сегментована класова композиція кібернетичного капіталістичної робочої сили. Fractured between strata of professionalization and proletarianization. Поділ на страти між професіоналізацією і пролетаризацією. These class fractions, though subject to a common exploitation by capital, ці класові фракції, хоча й перебувають в спільній експлуатації з боку капіталу, are frequently in tension with one another. Воднораз вони дуже часто перебувають в напруженій взаємодії одна з іншою.
Thus, although a new technical composition of class is apparent, its political composition is rife with contradictions. Таким чином, якщо нова технічна композиція класу є очевидною, його політична композиція сповнена суперечностей. Indeed, one of the lessons of this century's cycle of struggles so far is that of the ambivalence within proletarian uprisings, which can manifest both in reactionary forms of fundamentalism and ethnopolitics, desiring return to some mythic time before capital, as well as in progressive aspirations to go beyond capital. Таким чином, що один з уроків циклу боротьби вже в цьому сторіччі, який ми можемо зробити, це амбівалентність всередині цих пролетарських повстань, які можуть набувати з одного боку реакційні форми фундаменталізму і етнополітики, які висловлюють бажання повернутися до якогось міфічного часу до капіталу, так само, як і прогресивні намагання вийти за межі, які накладаються капіталом. To the degree that the so-called Facebook revolutions did not take the arduous route of developing a politics that explicitly mobilizes for more equal forms of wealth distribution and more public control of wealth production, they condemned themselves to a descent into atavistic conflicts overseen by plutocrats and oligarchs east and west. Так що до того ступеню, як так звані фейсбуківські революції не вдалися до складного шляху, спрямованого на розвиток політики, яка би чітко мобілізувала з метою більш рівного розподілу багатства і більш відкритого публічного громадського контролю за продукуванням цього багатства, ці рухи самі себе прирікали на скочування до атеїстичних конфліктів, які відбувалися на під наглядом плутократів і олігархів зі Сходу і Заходу. This cascade of struggles therefore produced many tumults, but in many cases, reactionary victories and reversions, and even worse, wars, such as those in Syria and here in Ukraine. Тобто цей каскад боротьби продукував багато заворушень, але в деяких випадках і перемогу реакційних сил, а іноді гірше війни, як у це випадку України та Сирії. Today, the world is nominally in economic recovery from the great crisis of 2008, a recovery that is, however, extraordinarily fitful and partial. Номінально сьогодні світ перебуває в стані економічного зростання вже після кризи 2008 року, але це відродження є надзвичайно слабким і частковим. The digital vortex intensifies. Цей цифровий вир інтенсифікується. With new waves of military-derived robotization. З новими хвилями роботизації, яка спрямована на обслуговування військового комплексу. Uber-style network outsourcing. Аутсорсингом в стилі Uber. Continuing algorithmic financialization. Фінансіалізацією, яка базується на алгоритмах. At high levels of state and corporate surveillance. Рівні стеження органами якого є держава та корпорації. Okay. I'm going to skip to last paragraph, okay? Consequently, we can expect further movements of revolt against inequality, insecurity, crisis and corruption. Таким чином ми можемо очікувати подальші рухи з метою повстання проти нерівності, небезпеки, кризи і корупції. The brief synchronization of social movements around the planet that occurred between 2011 and 2014 has now broken up. Оця короткотермінова синхронізація соціальних рухів, яка відбулася в період між 2011-2014 роками, сьогодні зруйнована. But though the tide of tumults has ebbed, many social unrests continue. Але попри те, що прилив цих
заворушень переживає відлив, все одно залишається багато тенденцій до соціального протесту. The search for an adequate proletarian political composition therefore will continue. Таким чином, пошук для пошук адекватної політичної композиції, політичного оформлення пролетаріату буде продовжено. And it will continue to involve cybernetics. І він безумовно буде включати кібернетику. Although in the context of heightened surveillance, the social media that were so important to the movements in 2011 may become less and less friendly for activists. Але в контексті зростання стеження роль соціальних мереж, яка була такою важливою для рухів 2011 року, з великою вірогідністю буде ставати все менш дружньою для активістів. There will be nevertheless there will be attempts to find new organizational forms that combine some of the persistence of vertical organization with the horizontal fluidity of networks. Тим не менш, будуть продовжуватися спроби знайти організаційні форми, які будуть поєднувати послідовність вертикальної організації з горизонтальною такою гнучкістю мереж. Not perhaps vanguard parties, but distributed parties. Не авангардні партії, а такі собі розподілені партії, так можна сказати. Distributed parties. Both refusal and reappropriation of cybernetics will become intensified. Тобто інтенсифікуються суперечливі процеси заперечення і спроби оволодіння кібернетикою. Refusal by groups that conduct themselves off the grid to surprise capital with blockade, occupation and disruption. Такі групами, які будуть намагатися вийти з цих мереж і зробити спробу блокувати капітал. And recapture both by yet more militant hacking and by movements learning to master encryption, anonymization and authentication techniques. І спроба захопити кібернетику за допомогою такого войовничої діяльності з хакерів, рухів, які будуть призводити до такого розшифрування, анонімізації і аутентифікації. We are now in and of capital's digital vortex. Ми сьогодні є в і є частиною цього цифрового виру. New struggles, both more and less cybernetic, may open a path beyond it. І нова боротьба, більш або менш кібернетичною, може вказати на шлях за межі цього виру. A first step down that road, however, is for activists to recognize the changed cybernetic conditions of global class composition. І першим кроком на шляху цієї дороги буде для активістів усвідомити те, як змінилися кібернетичні умови глобальної класової композиції. Thank you. Дякую. Thank you very much for the translation. That was fantastic. My pleasure. We got half an hour. No, that's great. I'd be happy to answer questions as best I can. Запитань-відповідей. Ми в нашому розпорядженні десь приблизно 30 хвилин. Прошу. Володимир Іщенко, кафедра соціології КПІ і Центр трудових досліджень, соціальних і трудових досліджень. I had actually comment the second part of your Shall I translate? I may translate just after. Okay. I finished. So, considering all these movements and revolutions around the world, it's very kind of like... yes, it's possible to make an argument that all of them are connected into the crisis of capitalism, cybernetic capitalism. But in the same time, it is very much insufficient argument. And I'll give you an example of the 1930s. You can make the same argument that the coming to power of the Nazis in Germany
was a consequence of the Great Depression. And in the same time, the Spanish Revolution and the people's front governments, popular front governments in the other European countries, in France, for example, in Spain itself, it was also the consequence of the crisis of capitalism. And it is possible to make these comparisons, what was similar between the Spanish revolutionaries and Nazis, and Italian fascists, or other right-wing movements in other European countries, but at the same time, it's quite obvious that it is very important to understand the different nature of these opposing movements, which were deadly fighting each other, especially in the countries where the civil war started, like in Spain itself. Franco movement, counter-revolution movement, is also kind of possibly connected to the crisis of capitalism, mm-hmm. and those social groups we mobilized. So when you put into the same role like Tahrir, other Arab revolutions, and also they were actually different in different countries, and there were different results. In Egypt, you may see one result, and in Libya and Syria, completely different. Mm-hmm. And Indignados movements, Occupy movements, Maidan, Ukrainian Maidan, anti-Maidan. It seems that, yes, to some extent, on some very abstract level, they are the consequence of the capitalist crisis. But if you just stop on this, it just makes the argument quite shallow. But then the movements are quite different. Ukrainian Maidan didn't have any solidarity with the Western European progressive left movements. It didn't make any serious attempt to make the solidarity. And it's not just about the national specifics, of course, but it's probably the different nature of those movements. And at this point, the discussion should, it's just the first point for discussion, but it cannot stop here. Did everyone have a question or a comment? I don't know how the... Okay. So I don't think that we're in much of a disagreement, actually. You'll remember that I went to some pains to emphasize, indeed, that there was a very high degree of regional and national and local specificity to every one of the of these movements. However, I think that the consequences of not seeing the common connection to the crises and proceeds and processes of capital is far greater than the risks that come from emphasizing it. You can hardly criticize the Maidan or the anti-Maidan for not reaching out to make any connection with, for example, the Western European anti-austerity protests. You cannot make that criticism unless you recognize that there were indeed some real grounds for such a connection. And of course, actually, in practice, the occupiers in the squares and streets did recognize those connections to a far, far greater degree than your question seems to suggest. I will speak simply from some personal observation in Occupy Wall Street. Not only were manuals for the process of conducting occupation assemblies circulated from the Spanish Indignados with the call for occupation, but in an amazing gesture of international solidarity, Egyptian flags flew in the middle of New York, and there were numerous activists there who had, in fact, actually fought in Tahrir Square, several of whom I interviewed. I think, actually, your suggestion about the processes in Maidan are inaccurate, based on my discussions with Maidan activists here.
There were seminars conducted in the Maidan on the topic of global revolution and film of what had happened in Tahrir Square was actually shown in Maidan during the period of occupation. We know from Turkish activists that those at Taksim Square learned and prepared for their activities by watching the tactics of other protesters. Now, you can legitimately question the depth those linkages, but I think that this, in fact, argues for recognition of a degree of connectivity by those who were actually engaged in the struggle and on the front lines, but far exceeds what is suggested by your question. This is not to deny the fact that, of course, there is a level beyond recognizing that sort of commonality in which we have to enter into all the difficult particularities. And, you know, frankly, you know, by the analogy of the 1930s, it would be a profound error to try and assess the dynamics that were unleashed over that period without understanding their common grounding as a variety of variously conditioned regional and national and local responses to the great crisis of the Great Depression. I agree that line of analysis is not sufficient, but it is necessary. Just a very short comment. In the 1930s, Nazis and communists also learned from each other. Of course, d'accord, of course. Solidarity, and the movements were from the same age. No, I agree. Yeah. A new class, and how would you imagine this combination of hierarchy and networks? Like, what it could be like in your organization? Я, напевно, стисло перекладу питання, що питання стосується, як поєднати в цих нових формах боротьби і ієрархію, і мережевий підхід. У який спосіб можливо це поєднання? Yeah. Well, I think that it's interesting to try and envision movements which go beyond hopes of spontaneous horizontalism, to recognize the real need for leadership, but to be able to explore that leadership on a more decentralized and rotating basis. Якщо стисло передати суть відповіді, то буде дуже цікаво уявити рухи, які з одного боку будуть припускати наявність лідерства, але це лідерство буде набагато більш децентралізованим. And I lost my train of thought. There's a very some very interesting analysis of actual network dynamics on the basis of observing various networked occupations. It's never true that these occupations are completely horizontally organized. Ніколи не відповідала дійсності теза про те, що ці всі от рухи захоплення, акції захоплення були виключно мережево організованими. There are always certain nodes and hubs of communication that form. And I think it's important not to see these as some sort of flaw in an idealized horizontal scenario. Тобто треба розуміти і не розглядати ці всі рухи як такі собі течії в такому ідеалізованому мережевому сценарії. But rather, it would be a step in political maturity to recognize their necessity
to understand better how these operate, how certain nodes and hubs can assume leadership modes. Тобто, на мою точку зору, з точки зору доповідача, це буде кроком в бік політичної зрілості, визнати наявність оцих центрів, хабів і подумати, у який спосіб може реалізуватися їхнє лідерство. But also to try and devise mechanisms to ensure that they do not become rigidified, calcified and last beyond their appropriate time. Але то на той час треба думати над механізмами, які будуть унеможливлювати їхній виключний статус. So I think, yes, one can see some signs of experiments like these occurring with parties such as in Spain Podemos, where there is considerable use now of digital networks to try and link circles of party membership more responsive way to the leadership and to ensure the party democracy. But there's a lot of experimentation that has to take place. Експерименти, як, наприклад, в Подемосі, де молоді члени партії намагаються з допомогою соціальних мереж налагодити комунікації з партійним лідерством, лідерами партії, зробити цей процес демократичним, але існує потреба великій кількості експериментування в цій сфері. Прошу. Я вас погано чую. Transition possible under conditions of market economy to the full automatization of the material production? I think it is an increasing ambition. Я вважаю, що це амбіція, яка постійно, так мовити, зростає, збільшується. Driverless cars are a really bad sign. Машини без водіїв дійсно поганий символ, поганий знак. However, I think that that it is a very circular process because as I tried to describe, the capital vortex simultaneously automates and opens up new sources of cheap labor. So automation and the cheapening of labor are constantly spiraling around each other. Тобто та метафора цифрового виру, вона дозволяє зрозуміти, що автоматизація з одного боку ліквідує робочу силу, потребу в робочій силі, а з іншого боку створює можливість для появи дешевшої робочої сили. І от оці дві тенденції, вони обертаються одна навколо іншої. As long as it is more cost effective for labor to recruit cheap global labor rather than automate, it will do that. But доки для капіталу вигідніше рекрутувати дешеву робочу силу, а не автоматизувати виробництво, капітал буде це робити. But as soon as struggles for higher wages and improved conditions start to raise the wages of that cheapened labor, then the automation option will reappear. Але як тільки боротьба за підвищення доходів інтенсифікується, одразу на порядку денному з'являється запит, тенденція до автоматизації процесу виробництва. So a very telling example of that is промовисти приклад такої тенденції is what happened in the Foxconn factories. Це те, що відбулося на фабриках Foxconn. Where so many of today's computers, laptops and video game consoles are made. Де багато сучасних комп'ютерів і пристроїв для відеоігор виробляється.
Foxconn, of course, is a global contractor, which employs a classic low-wage strategy. Це глобальний такий надавач послуг з виробництва, який послуговується великою кількістю робочої сили з низькими доходами. But as soon as it started to have problems with mass suicides or large numbers of suicides, але тільки вони зіткнулися з проблемою з великою кількістю самогубств, можна сказати, масовими самогубствами. Which produced considerable embarrassment for contracting firms such as Apple and so on. Це своєю чергою позначилося на репутації на їхніх партнерах, таких як Apple TAS. President of Foxconn, Terry Gou, said that he would replace workers with his Chinese workers with 1 million robots. Президент цієї компанії сказав, що він напевно треба буде замінити робітників з Китаю мільйоном роботів. And although it has taken is taking far longer to implement this than he forecast. Ну, зрозуміло, це набагато довше втілити, ніж передбачити, спрогнозувати. In fact, Foxconn factories are now significantly more automated than they were a few years ago. Але можемо зафіксувати тенденцію, що фабрики цього Foxconn набагато більш автоматизовані, ніж це було кілька років тому. So, I think we will see this spiraling movement of automation and supply chain labor, but that the gradual tendency will be to intensify the degree of automation in the economy. Тобто будемо спостерігати оці дві тенденції, які так спірально будуть рухатися одна навколо іншої: автоматизація, зменшення ціни робочої сили, але повільно, напевно, буде відбуватися тенденція до автоматизації. Мене таке питання. Наприклад, багато великих компаній переносять своє виробництво до Китаю. І це тому, що там дешева робоча сила і плюс вони не припадли. А як ви вважаєте, чи пов'язано це з тим, що Китай веде політику стримання цифрової власності? Як ви вважаєте, чи така політика є доцільною для економіки, для розвитку? So many companies are transferring or outsourcing their production facilities to China because of the low wages there and kind of high threshold of tolerance to abysmal conditions. But the Chinese government is enacting a policy of limiting access to information. So do you think that such a policy contradicts the development of cybernetic capitalism? Тобто питання ваше ще раз сформуйте, чи політика стримання цифрової інформації Китаю для економіки, Is this policy of limiting the access to digital information is right for the economic development? Що всі кризи, які були в 2008 році, вони якщо і зацепили Китай, то досить опосередковано. Because I'm asking this because the crisis of 2008 on the partially touched upon the China and they managed to preserve their stability. Yeah, it's an excellent question. I think that what you're pointing to actually shows the intensification of the contradictions. Звертає нашу увагу на інтенсифікацію суперечностей. Because as you say, China managed to at least initially survive the shock of 2008. Китаю вдалося, хоча б на самих початках, але все ж таки зменшити вплив кризи восьмого року.
in part because of its informational control of its workforce. However, завдяки наявності цього інформаційного контролю за своєю робочою силою. However, what we've seen in the years since have been actually mounting strike waves organized by Chinese workers in the factories of southern China. Однораз ми спостерігаємо цілу хвилю страйків, які організуються на фабриках Південного Китаю. Largely using mobile phones and SMS text services. Для цих страйків використовується мобільний зв'язок і SMS. And in fact, there is currently a large ongoing strike wave involving hundreds of thousands of migrant workers using these technologies, which are very important for them in terms of being able to organize outside of the context of the official, that means government-run, trade union structures. Зараз відбувається ціла хвиля страйків, які беруть участь і сотні тисяч, переважно робітників-мігрантів. Використання мобільного зв'язку тут є дуже інструментальним, тому що ці всі робітники перебувають за межами офіційних, тобто урядово контрольованих мереж профспілок. And the Chinese authorities are widely perceived as not being able to keep up with these strike outbreaks and with the bursts of communication that that set them in motion sufficiently quickly to suppress them. Вважати, що китайський уряд не спроможний іти в ногу із зростанням цих протестів і використанням кібернетичних технологій в їхній реалізації. Yeah. So so the very workers who are producing much of the world's cybernetic technologies are indeed learning to use them in ways to evade information regime control. Кібернетичних технологій поступово навчаються використовувати їх для захисту своїх інтересів. Немає питань? Так, прошу. You were talking about the decline or diminishing of the peasantry. Mm-hmm. And everything is moving towards cybernetics. At the same time, people are beginning to pay attention to the quality of the farmer's product, and they're looking for produce offered by real farmers. Yeah. The revival of the agriculture on this basis will happen, or the cybernetics will prevail? Movements towards what is sometimes described as food sovereignty and the redevelopment of local agricultures, I think are important. Напрямі досягнення так званої харчової суверенності і розвитку нового розвитку сільського господарства будуть мати місце. I suppose one could envisage ways in which cybernetic networks could be used more in the interest of linking networks of local
defenses. Я думаю, ми можемо уявити ситуацію, коли кібернетичні мережі використовуються на користь сільськогосподарських виробників. Supply chains that that intensify the our dependence for on monocultural agribusinesses, and that would be an important development. На користь посилення цих товарних мереж, які посилюються таку монокультурну спеціалізацію сільських виробників. So I think that that type of effort is amongst the many experiments looking for alternatives to the current dominant global model that are underway now widely across the planet. Численних експериментів, які протистоять теперішній домінантній моделі, яка панує в глобальному масштабі. So we are well aware of the growing population and the diminishing resources. Automation leads to the loss of jobs, and ultimately it leads debases the value of humanity in society, the value of human being in society. Are there any mechanisms that would help to restore the role of human being on our planet? Yeah. Well, as I said, do you have the expression? That's the $64,000 question, right? Yeah. Це питання на 60 тисяч доларів, як вислів говорить. Yeah. So I think that yes, I think one can see possible progressive uses of automation. We would probably agree that there are. Можна бачити певні тенденції для прогресивного використання автоматизації. I mean, there are some really terrible jobs in the world which it would be better to automate. Some jobs that are so extremely dangerous extremely boring, that it would be far better for people not to have to do them. Тобто є види роботи, яка жахливо нудна або дуже небезпечна, і було б набагато краще її автоматизувати і позбавити людей від необхідності її робити. But that doesn't mean that we should leap to the automation of every type of work that the at the price of destroying the human sensuous relation with the world. За рахунок руйнації людського змістовного значущого відношення до світу. But in order to do that, we have to free production from capital's imperative simply to maximize the extraction of surplus value. Щоб це зробити, ми повинні звільнити процес виробництва від капіталістичного імперативу, максимізувати додану вартість. Yeah. So, so I think the resolution of that that technological trajectory depends on the exploration of alternatives to the reign of pure market forces, right? Тобто розв'язання цієї технологічної траєкторії залежить від
того, наскільки вільними в своїх діях будуть ринкові сили. Це big question. Тобто це велике питання, масштабне. First of all, I would like to thank you for your very interesting lecture. Thank you. Now the question follows. Yeah. As far as I know, that Canadian university professors, especially those who are employed with short-term contracts, often have to go on strikes. Yeah. Do they consider, do these university professors consider themselves a member of the proletariat? Можете закінчити? I know a large number who do, yes. Так, я знаю, що велика кількість таких вдається до страйків університетських викладачів. Чи є це пролетаріат? Чи вони are they part of proletariat, these university professors? Yes, I would say so. Yes. Так, я би сказав, що так. Yeah, and they manifest classic proletarian actions such as strike activity. The university sector, certainly in Canada, is, I would say, one of the most volatile labor action sections we've had. Університетський сектор, він є сектором найбільш таким жвавим протестною діяльністю в усьому в усій канадській економіці. Where I teach and work, we have had two major strikes by part-time contract faculty at the University of Toronto and at York University. Тобто в таких знаних університетах, як університет Торонто і Йоркський університет, відбувалися страйки викладачів, які мали короткотермінові контракти. One of these strikes was relatively successful. One was not so successful. But I think that one can see a current of labor activism moving through this group of untenured faculty, actually right across Canada at this point. Робітничого активізму членів викладачів університетських, які не мають постійних контрактів. This discourse about cyber proletarianization is has been developed within a university context where where one can actually, I think, see it as it were in practice. Ну, і цей дискурс пролетаризації був розвинений власне в університетському контексті, де власне могли спостерігати, як це все відбувається. Та прошу, і напевно це буде останнє питання. So you started, in the beginning of your lecture, you mentioned you made some comparisons of the modern situation to the time of Marxist era capitalism. I'd like to continue this line, and I'd like to ask you whether you consider the modern technological, this cybernetic bubble, as something that could in the future be appropriated by the more progressive system and made to work towards more societal welfare, or do you think that it's in danger of moving towards being irreparably skewed towards the capitalist supply chain model being suitable only for that? So is there a possibility for redemption of this cybernetic system towards a greater side of it? Кількома фразами українською. Власне, хотів спитати про те, чи є можливість в
використати цю кібернетичну систему, яку ми наразі маємо, яка слугує інтересам глобального капіталу, для чи можемо ми, як вважав Маркс, захопити і перетворити на, власне, використати для загального блага? Чи вона перетвориться на щось таке, що слугує суто інтересам капіталу і не можна використовувати? So you've articulated very clearly two, I think, the two alternative views on technological development. Виартикулювали дуже чітко два альтернативні підходи до технологічного розвитку. Within progressive movements today. Всередині прогресивних рухів. One might call the accelerationist view, which один погляд такий прискорення. Which believes that these technologies can be appropriated and indeed even more intensively developed by new radical forces. І цей погляд виходить з того, що всі ці технології можуть бути привласнені, навіть пришвидшені новими радикальними рухами. And the other of which believes that they are fatally imprinted with the logic of capital at this point. Вважають, що всі ці технологічні, цей технологічний розвиток, він несе на себе відбиток логіки розвитку капіталу. So that what is required is simply a stopping, to use the word of Walter Benjamin, a pulling of the emergency brake. Тобто, використовуючи слова Вальтера Беньяміна, то треба припинити, тягнути, рвати на себе цей стоп-кран. So my own view is that neither of the of these perspectives is entirely correct, although they both contain important elements. And but rather one has to envisage radical technological strategies in terms of a swerve or a diagonal movement. І варто, напевно, уявити такий собі діагональний рух. Just as changing direction, turning a car very quickly in a new direction involves processes both of acceleration and slowing down. Тобто так само, як для того, щоб розвернути машину під час руху і в іншому напрямі, потрібно одночасно і пришвидшувати рух, і уповільнювати рух. This is a question that can only actually be achieved by continuous radical experimentation. І це процес, який можна досягнути постійним радикальним експериментуванням. As we were discussing in terms of striking the balance around automation between the desirability of freeing people's time from really onerous and terrible work. І так само, коли ми обговорювали взагалі-то бажаність автоматизації, щоб звільнити людей від жахливих видів роботи. But at the same time wishing to probably to preserve the importance of various skilled and artisanal relations to the transformation of nature. So водночас і зберегти таку висококваліфіковану, можна сказати, ремісницьке ставлення до роботи. So the short answer is a bit of both in a process that will require constant recalibration. Тобто, якщо ж коротко відповідати, потрібно буде частка обох підходів і постійне їхнє таке собі переосмислення, переоцінка. Тож, дякую, шановні друзі, і подякуємо нашому лектору. Дякую. Дякую.